Вітаю! Чи можна комбінувати стіну зсередини гладеньким полусухого пресування? Тут чогось не вистачає. Мабуть, що це глину маєте на увазі. Комбінувати стіну зсередини гладеньким полусухого пресування під розшивку, а зовні класти звичайний рядовий для кращої адгезії штукатурку. Стіна 3080, зверху ПК. Так, можна, але ви не зможете зробити перев'язку. Вам треба бути обов'язково вкладати сітку. Вам треба це в кошторисі врахувати. Дивіться, ви коли подивитесь, як формується стіна, для того, щоб була перев'язка в півтори цеглини, там чередується лажок, тичок і наступний шар, зверху тичок, лажок, бачите? Тобто йде отака перев'язка обов'язково. Тому щоб її забезпечити, коли ви робите обліцювальну цеглу, то у вас всі ряди ось тут будуть лежати ось так. Тобто забутовочний ви можете потім повертати ось так, вибачте, не так, ось, наприклад, ось так. А ось тут, щоб забезпечити перев'язку, то вам треба вкладати сітку. Береться так звана кладочна сітка, вона якраз під розміри стіни йдуть, де і обов'язково армується. Кожен четвертий-п'ятий ряд, але треба армувати.